Футбол недаремно називають грою мільйонів. Численну армію прихильників цієї гри приваблює насамперед динамічність та непередбачуваність її результатів. Але тим більше вболівальники палко сподіваються на тріумфальну перемогу улюбленої команди. Все зазначене справедливо і стосовно міні-футболу. Так само неухильно вірили у перемогу своєї команди ті, хто прийшов минулої суботи на півфінальну гру обласного чемпіонату з цього виду спорту. Хто відстоюватиме честь свого району на завершальному етапі турніру, дізнайтеся з наступного сюжету. Півфінал, що проходив минулої суботи у спортзалі РЦКД, це черговий етап обласного чемпіонату з міні-футболу. Змагалися у ньому команди, до складу яких увійшли представники держустанов та виконкомів місцевих рад. Цього разу у запеклій боротьбі зустрілися три команди – Обухівська, Володарська та команда обласної ради. Першими у двобої зійшлися наша команда та футболісти Київоблради. І вже на перших хвилинах гри м'яч опинився у воротах суперника. Таких радісних моментів для вболівальників з Обухова було ще немало, хоча інколи у залі лунали і тріумфальні вигуки гостей з Києва. Хоча від великого футболу міні-футбол відрізняється розміром поля та меншою кількістю гравців у командах, під час гри інколи траплялися справжні серйозні травми. Честь нашого району, відповідно до вимог турніру, відстоювали працівники держустанов. Серед них – податківці, міліціонери, представники міської та районної рад. Вони переконливо довели, що вміють добре справлятися не лише з власними обов'язками, а й з м'ячем. Рахунок цієї гри – 5-3 на користь господарів поля. Наступний етап півфіналу – зустріч команд облради та Володарського району. Футболісти з останньої команди продемонстрували неабияку підготовку і розгромили киян з рахунком 9-5. Настала мить визначення команди, що вийде до фіналу. Це право виборювали обухівці і гості з Володарського району. І хоча рівень останніх був значно кращим, ніж у футболістів від облради, наша команда не осоромилася. Після двох напружених таймів остаточний рахунок складав 9-2 на користь обухівських футболістів. Капітан команди, хоча й помітив деякі недоліки під час гри, переконаний. У фінальній зустрічі лідер міської першості покаже себе з найкращого боку. Ми на протязі вже багатьох років займаємося. Міняються люди, а наші задачі завжди остаються досягнення високих цілей. Тому ми виграли минулорічний турнір міста Обухов, відкриту першість міста Обухов. Перемогли в спартакіаді міста, яка проходила, присвячена Дню міста Обухова. Тому ми завжди налаштовуємося тільки на перемогу. Лілія Рагуцька, Олександр Костенніков, студія «Бард».